всім привіт! Ми з козою тут. Бачите, яка в мене коза чудова, чудова коза. Вона вчора ходила щадрувати, трохи постраждала, бо її носили по сусіднім вулицям, по будинкам. От, але вранці я її так піддизайнерила. От бачите, які в неї вушка? Це справжні дерев'яні ложки. Я, до речі, ще в селах пам'ятаю, що коли ці ложки вони вживалися, ну, як посуд, не такий декоративний, а щоденний, мішали ними і так далі, дуже зручна штука, їли, це такі дві маленькі гарні ложечки, це така коза. І цю козу вчора у нас водили по хатах, ну як по хатах, по квартирах, і вона там співала «Щедрий вечір, щедрівонька» і всі інші штуки. Я так заздрю цим сучасним дітям, які оце ходять по квартирам. О, слухайте, я забула сказати, що ми ж совокдовбаний. Ми виходимо в ефір, я виходжу от з Вінниці, Лариса з полів під Калинівкою, Лариса, помахай щось руками, помахай руками. Віктор, Ігор і Наталка виходять з Харкова. І це справжнє диво, що ми зійшлися в цьому Зумі, в цьому Ютубі, в цьому Фейсбуці, і ви нас можете бачити. Ну, з усього світу ви можете нас бачити. Я кожен раз дивуюся. Моя прабабця в таке не повірила. Вона сказала б, що це диво, чудо і так далі. А один мій прадід, він сказав би, що правильно оця інквізиція тих вчених розстрілювала. Ну, тобто спалювала. Розстрілювали вчених, це все-таки радянська влада. А інквізиція їх там десь палили. Тому що, каже, напридумують такого всякого. Але щастя, що це все придумали, і ми з козою тут. Так от, я своєму синові заздрю. Я заздрю. Він ходить, щедрує, козу якусь тягне, їм там цукерки дають. Яблука вчора дали. І слухайте, я думаю, ну що дитина яблук не бачила? Зайшли кудись там щедрувати. Їм там пару яблук винесли, цукерки і яблука. Він прийшов додому і проводить інвентаризацію. І каже, так, бабуня, а де моє червоне яблучко? Оте, що мені дали на щедрування. І знайшов такий, навіть з'їв його, хоч так допросити щось таке з'їсти не можна. І це ж хороша традиція така. І, здається, вона ну, не зовсім пов'язана з релігією, проти якої в СССР боролися. Але в СССР не любили ні щедрування, ні купальства, ні різних традицій, які не християнські, які, ну, це давні вірування, які збереглися в українців. І їх теж не дуже любили, і вони йшли туди десь, де релігія, опіум, дурман і все інше. І я навіть пам'ятаю, був такий смішний анекдот, питали, чому комуністи не цукаються. Ну, я потім розкажу, чому вони не цукаються. Але звідки ж я дізнавалась про ці щедрування? Я їх бачила десь якимись фрагментами. Ну, по-перше, була «Ніч перед Рождіством». Фільм радянський, який в нас вдома завжди називали «Ніч перед Рождіством». І там ходили колядувати дівчата. І я вже коли була трошки старшою школяркою, з подивом помітила, що цей фільм називається не «Ніч перед Рождіством», а «Вечора на хуторі біля Диканьки». Я думаю, чекай, а чому він так називається? Це ж «Ніч перед Рождіством». Ну, нічого, так якось режисерська задумка. А друге, звідки я дізнавалася про ці народні традиції, була ще іноді бабуся мені розповідала, як воно коїлось, от діялось колись. І коли бабуня бачила такі фільми, як от «Ніч перед Рождіством» оцей, або був такий білоруський фільм «Ян та Яніна», то вона згадувала, що так було в її молодість. Вона ще оці всі штуки застала. А я не застала. Я була здивована, коли я бачила цих щедрівників, ну, вони виходили іноді на новорічні свята. На новорічних ранках вони з'являлися і співали «Радуйся, рік новий народився». І мені було десь років 10-11, ми були вже в Вінниці, і тут раптом до нас приходять студенти з педучилища щедрувати. Прийшли вони, Боже борони, не 13-го на 14-те, вони приходили 31-го на 1-е, перед Новим роком, щоб до них якби нічого не було претензій. І вони співають «Добрий вечір тобі, там рік новий народився». І така, знаєте, велика група їх,
Дід Мороз щедрує там, по-моєму, і Снігурочка була, і всяких цих вдягнені. Може, в них було щось і типу звізди. Ну, звізда мені була завжди піонерська, комсомольська, жовтенятська, я не звертала увагу. Але що мене тоді дуже вразило, що мій тато взяв зі столу, в нас була якась коробка цукерок, і були дві пляшки солодкої води. І він, значить, взяв ці цукерки, цю солодку воду, і він, коли вони закінчили співати, він підходить і каже: «Ну що, Дід Мороз, відкривай торбу!» І дає їм, значить, ці цукерки і цю воду. Я так здивувалася, слухайте, радянська дитина, я не знала цього, що це щедрівникам треба давати от щось таке, давати за щедрування, і я не бачила ніколи цього. В ніч перед Рождеством дівчата щось там казали, наколядував, ну це вперше я побачила, і я була дуже здивована, що мій батько знає, що це, коли прийшли підщедрувати, то треба дати щось за це. Бо це люди радість в хату принесли, радість, щедрий вечір, народився там Бог, почався рік, переживаємо зиму, переходимо. Треба за це, за цю радість щось віддати. І ось ця традиція, вона так в мене дуже-дуже-дуже зафотографувалась. Ну, а в СССР воно залишалося ялинкою, давні вірування. От подивіться, яка в мене чудова ще є штука, крім ялинки, це називається буси їхньою совєтською мовою, що йолка-буси-мішура. Оце таке велике намисто, я його на себе натягла, це було в якийсь час модно. Його натягали зверху на ялинку, це до дощика. Коли вже дощик появився, то перестали це робити. Були Діди Морози, вони теж були якоюсь такою магічною істотою. І завжди перед Новим роком було дуже багато таких, показувались, ну як багато, в СССР тих фільмів було 20 чи 30. Фільми про Новий рік, про різні дива, це були казки, коли дітки ходять десь там в ліс, там зустрічаються погані люди, а в кінці вони, значить, знаходять Діда Мороза і Снігурочку. І це був такий теж магічний сюжет, який ми бачили в СССР. Він був, ну, десь на межі давніх вірувань і ще чогось, але він перейшов туди, що це для дітей. Це для дітей. Тобто це вважалося, що дітям ми можемо залишити цю казочку. Навіть народні ігри, там, веснянки, гаївки, вони теж в СССР іноді дозволялися, як от подоляночка. Ну там це вважалось дитяча гра. От для дітей ми це залишили, і більше ми, дорослі, ми це дозволяти не будемо. Ну і я хочу ще раз наголосити, що так було не завжди. Моє дитинство дітям вже можна було проспівати «Рік новий народився». Моє дитинство вже можна було десь ту козу витягти, щоб вона десь побігала на новорічному ранку. Але дитинство моєї матері і 50-60 роки це не дозволялося. І особливо це не дозволялося, коли стосувалося вчителів, там, всяких радянських працівників. І мама моя кожен рік, вона просто кожен рік згадує, як вони ходили і перевіряли, чи немає в хаті куті. А про те, щоб їй, як дочці вчителя, ходити десь щедрувати чи колядувати, ну це взагалі не йшлося, не йшлося. І це була така велика проблема у нашій хаті, наскільки я розумію, тому що моя бабуся, вона хотіла ці традиції зберігати. Це вони були частиною її ідентичності, вона в них виросла. І от те, що їх не можна продовжувати, бабусю завжди дуже засмучувало. І вона навіть намагалася зробити якісь домашні аналоги цих свят народних, коли, наприклад, в селі інші діти ще могли десь потрапити калиту кусати, там, на кусання калати, на ворожіння. То моя мама не могла, бо вона донька вчителя, і зразу донесуть, що це вона ходить туди, де там якісь темні обряди роблять, ну темні в сенсі забобони.
І бабуся один раз не витримала одного року, і вона спекла дома калиту, запросила туди маминих двох подружок і розказала їм, що це калита, і вони потім цю калиту там трошки покусали, щось там поворожили, щось зробили, і таким чином цей давній обряд вони відтворили. Отже, ось такі в мене спогади про саме новорічне. У мене далі є багато, я ще й купайла організовувала, в самий розгар СССР я була дитиною, а дітям було можна. Але я запрошую вас, колеги, позгадувати, що там у вас було давнього, не християнського, але й не комуністичного у вашому совєтському дитинстві. Ходили ви з козами, там Дід Мороз щось приходив, робив, що там у вас відбувалося, чи, можливо, десь ви якісь купайла святкували, чи калиту, чи ще щось таке. От де вони були, ці дохристиянські обряди, у нашому совєтському житті? Ну, може, ніде їх не було. Прошу, хто хотів би що сказати. Щоб не робити таких мхатовських пауз, розкажу, що в нашому селі я періодично спілкуюся з такими жінками, чоловіками старшого віку, ну, з різних причин, тому що в нас до найближчої аптеки вже 40 гривень і назад 40 гривень, то за аспіріном їхати далеко, то вони виходять на зупинку і кажуть, а привези, ну. І оцей час я якраз привезла ліки, то ходила, роздавала, то запитувала. І всі як один, п'ятеро людей розказували, як вони щедрували, колядували в своєму дитинстві. І як давали то яблука, то горіхи, в багатих хатах давали шматок ковбаски, кишки, як вони кажуть. Передавали батьку чекушку. І дід Кужелик розказав, як він її так тихенько в 5 років спробував, бо це ж він нащедрував. То йому дали. Вчора в нас було десь зо десятка два щедрівників. На фінал прийшли такі 18-річні парубки і сказали, що цукерки недоречні. Взяли 20 гривень, певно, до збірки, там піти купити пиво. Потім прийшов дядько Вітька Шемент. Як вмів, так защедрував. В нього така, він дуже схожий на бувшого нашого генерального прокурора за вимовою і зовні. То це виглядало дуже гарно. В хаті не було алкоголю, то дали йому також, як то п'ятака. Та й так воно минулося. Але Оксанка почала на «Вечори на хуторі близ Диканьки» той фільм. І в мене такий, знаєте, потім вже, то я дивилася як дитячу казку «Розвагу», а потім така от в мене була весь час думка. Поїхали козаки, вони були дуже епізодичні в цьому фільмі, до Катерини отримувати вольницю. А по результату отримали тільки черевички, тому що випхали того диканчанського парубка наперед і отримали тільки черевички. І оскільки ото невідповідність очікуванням, то я почала думати в ту сторону. В дитинстві, коли був старий Новий рік, я питала, то що, знов буде перше число? Мені казали, та ні, не буде, буде продовження. І я намагалася головою збагнути, чому Новий рік, а я не перше число? І в мене нічого не виходило. Потім, коли я виросла, дізналася про такий літературний прийом оксюморон, оксюмарен, якось по-різному його говорять. І друге є, просто я його забула, катархеза. Це також таке поєднування непоєднуваних понять, які нам подарував, в принципі, Сивок, тому що ж на календар новий прийшли ж в 18-му році, в принципі, синхронно з тим, як Сивок з'явився. І отой старий Новий рік, який після падіння Савка став Маланки і Василя, прийшов до свого такого першої назви, мені якось поставило мою голову трохи на місце, що насправді ми святкуємо Маланки і Василя, водимо козу, вбираємо Маланку, вбираємо Василя, прославляємо їх. От і якось бажаємо там господарям якихось всяких гараздів, всяких достатків. І далі, ото було трохи часу і натхнення, бо в нас тут такі вітри, така погода, що йти нікуди не хочеться. Я думала про
Чисто советські винаходи, поєднання непоєднуваних метафор, понять, якихось подій, які можна було трактувати так, як вигодно рідній комуністичній партії, любимому Леоніду Іллічу, і також пропоную як додаткову тему в контексті старого, нового року, якихось Совєтського Союзу, отих непоєднуваних понятій і тих алогічних поєднань слів. Хто пам'ятає? А, Ігор, ти казав, що у нас тебе... Ігор, так, Ігор щось таке пам'ятає, чи хоче нам розказати. У нас таке, чи Вітя, чи я, ну давайте, поки Вітя не включився. Я, як завжди, ставлю собі питання, от Оксана, коли ти сказала, як ви там святкували язичницькі свята, я згадую, ну я ж виростав на Сході та на півдні України, де руський мір, скажімо так, був активнішим. І ну, жодним чином ми не знали про походження цих свят і так далі. Вони просто були і були. І я пам'ятаю, що свого часу, так, я колядував, я, чесно кажучи, і досі плутаю колядки і щедрівки, ну це таке. Я колядував, ну всі на дворі там щось робили, і нам була можливість там зібрати конфетки, якісь там цукерки, а може і гроші. Цікава була реакція дорослих людей на наші всі походи. Ну, мені, я здається, років 11 вже було, я так критично починав мислити, запитав у когось дорослих, а що таке старий новий рік, такого ж не може бути. І відповідь, а компанія у нас була завжди іронічна. Відповідь була приблизно така. Ну, слухай, старий новий рік – це обов'язкове свято, коли потрібно пити за здоров'я і піднімати келих, щоб війна за мир була вдалою. Це от, прекрасно. Да. І от така відповідь. Ну, мені дуже, скажімо так, пощастило з тим, що навколо були іронічні люди. Але от ця відповідь, я не пам'ятаю, хто це сказав, ця відповідь, вона дала мені можливість певним чином критично осмислювати оці оксиморони, про які Лара сказала. А коли став вже якимось там в професії і так далі, я ці питання ставив дорослим людям. І ставлю їх сьогодні. І мене не те, що цікавить, а бентежить реакція. Коли я ставлю сьогодні питання, а як ти ставишся навіть до конструкції «старий новий рік», я бачу, що людині, якій за 50, вона жодного разу в житті не замислювалась над цією конструкцією. І можна посміятися, а насправді от такі замінники традиційних свят, такі якісь конструкції, які просто створювали таку можливість, я не знаю, це чи можна так сказати, створювали можливість не думати для людей. Вони сьогодні нам дають такий серйозний пендель для того, щоб з цього вихараскуватись. Було цікаво свого часу подивитися, а чи є таке в інших країнах? Ну, звісно, що ні. Бо от оксиморони і ця нелогічність конструкцій, вона дуже типова, притаманна для совка і для того, що з цим було. Ви знаєте, я не буду довго говорити, зрозумів там з часом, коли умовно досліджував це питання для себе, що зрозумів просту річ. Люди, в яких є почуття гумору нормального, вони до цього ставляться нормально. А от хто до цього ніяк не ставиться, або навіть захищає таку дурню, як старий новий рік, це люди дуже небезпечні. І, на жаль, от такого продукту людей, в яких відбили почуття гумору, в нас багато. От я завжди в цих совках сам для себе ставлю питання, що з цим робити надалі? Робити якісь гумористичні
щеплення. Я не знаю, чи антивакцинатори. Ну, звісно, будуть антивакцинатори із цьому, але потрібно щось робити таке саме гумористичне. Все, я сказав, поки. Слухайте, я оце, от, значить, вчора у нас була лекція пана Йосифа Зісельса про ідентичність цивілізаційну. Я заліз в календар і Google календар, і я побачив, що сьогодні у нас ніякий не старий новий рік, а православний новий рік. Люди добрі. Гугель розказує, що сьогодні православний новий рік українською мовою. Я тихо присів. Потім перед новим роком розказували, що нельзя ставити на стіл, бо буде год тігра. А тігр любить свиню, тобто свинину нельзя на стіл ставити. Але ж рік тигра, він не 1 січня цього року наступає. А по китайському календарю це там, по-моєму, за лютим справа буде. А є ще новий рік за в'єтнамським календарем, там іще щось є таке. От. Тобто, оця от традиція, ну от Наталія колись розказувала, що там один, значить, одне Різдво, інше Різдво, один новий рік, там як у них називалось, може вона візьме слово. Але я хочу сказати одну річ, що якщо хтось дивився от, православний календар, ви побачили би офігенну штуку. То там чи не, що не день, то свято. Того святого, тієї святої, таких святителів, всяких святителів. Тепер повертаємося до Совка. У нас чи не кожна неділя в рік, то було свято або сталеваров прорабов, або медиків, або працівників легкої. Взятія Бастилії. Ще Вітя, взяття Бастилії. Ні, я кажу про те, що от взяття Бастилії, то таке, значить, от, революційне. Но день шахтаря, день працівника легкої промисловості, важкої промисловості, середньої промисловості, Красної армії флота. Тобто це була просто тупа калька з православного календаря. От можна просто накласти одне на інше, це буде укатайка, я вам чесно кажу. Тому, як правильний святкар, якщо нас Сергій Васильченко дивиться і слухає, йому передає вітання, як святкар святкаря, то ми святкуємо все. І в'єтнамський, і китайський, і православний, і старий, і новий, і старий. Ну, в общем, все, святкуємо. Від початку, і день фізкультурника. Да, і день фізкультурника, да. І так, день так. Піонерів, так, і день комсомолу. Єдине, чого не було в Совку, це день комуністичної партії. От чомусь його не було. Я так, йду... Це щодня. Щодня. Поїхали далі. В православному календарі не свята, а праздник. Це важливо. Це день этого, празднування. Коли можна это, бути праздним, якщо брати, так сказати, эти, канонічні визначення. А от і ніфіга. Були престольні свята, тобто великі, от там, де нічого робити не забули. А були праздники, які, ну, типа того, але працювати треба... Вітя, у нас в селі кажуть праздник. Праздник. Все-таки нічого робити. А, значить, я реально все більше, як з вами розмовляю, все більше все-таки впевнююсь, наскільки я ж антисовєтською дитиною виросла. Значить, не було... мене от ці всі численні от ці от праздники, значить, суттю яких празднування було зібратися і, значить, побухати, віддати дань у тому, значить, столу, наповненому великими зусиллями і купою, значить, жратви несмачної, про яку ми говорили на попередніх совках, то мені вони були абсолютно огидні.
І я з дитинства, у мене, ну, з такого дуже глухого дитинства, у мене був дикий опір, крім тих заборонених свят, як то Різдво і, значить, Великодні, обидва, які, ну і да, і трошки ще хрещення, у мене баба хрещення признавала, і ми трошки відмічали хрещення. Але це було не совкові, це були заборонені свята, родинні свята. Так от все інше у мене викликало шалений опір. О, я намагалася працювати, от навіть робити вигляд від дитиною, от знаєте, щось друкувати на машинці, значить, шити, ну що-небудь, саме працювати на ці свята, як, значить, в знак протесту. І у мене ця звичка залишилася дуже надовго, вже і не треба протестувати, а звичка ця досі є. І я із всього цього можна ж тільки згадати, значить, віршики мого дитинства. «Здравствуй, дідушка Мороз, бородає звати, ти подарки нам принес». «Старікам горбатий». Так, да. Ну є, хто раптом захоче от повний текст от цих от матюкливих, значить, віршиків знайти, це дуже легко гуглиться. І от це от, власне, все, що я можу сказати про нові, старі, нові роки, які були для мене абсолютно безумством. От це от концепт «Старий Новий рік» – це то, що це фігня. Я запитала, в мене було, мене допитливість, мої виховники розвивали, я запитала про це, мені сказали, що це бред сивої кобили, розказала історію, як це, значить, з'явилося. І я до нього, як до бреда, все життя і ставилося. А то, що люди не можуть раціоналізувати або як просто задавати собі ці питання, то, що Ігор говорив раніше, ну як може бути старий Новий рік? Ну як взагалі, як це, що це таке, це як от, це навіть не метафора, це якась метафора, значить, з психіатрична метафора. Ну от реально, от подумайте, що таке старий Новий рік. І купа людей з от цієї от психіатричної калічної метафори живуть собі, значить, в голові, і вона їх не напружує, як і те, про що Лариса любить розповідати, этот, гермафродит Москва, чи що, я вже забула, розкажи. Ну, не видавай фінальну фразу. А п'ятилетка в 4 года. Так, як це оксюморони, але в совку мого дитинства і в совку взагалі класичному не потрібно було, не рекомендовано було задавати питання. Бо так. І якщо взяти оті престольні християнські чи православні чи католицькі свята, чи мусульманські, певно, свята, то був час присвячений для якогось дійства. Спогадів, молитви, медитації. Савок це все закреслив, залишив тільки ото раритетне, не можна нічого робити. А що ж робити? А чого ж не можна? Бо так. В селах на Поділлі розказували, що можеш там, ну тебе покрутить, як будеш щось робити. І залишалося, в людей не залишилося молитви, не залишилося медитації, значить, що пити горілку, ходити по селі, рвати баян, валятися, ну, порушувати ці безобразія і поводитися аби як. Тому що не було ключового заповнення, було викреслено ключове заповнення отих свят, пам'яті, молитви, медитації, ще раз повторю, і так далі. Стосовно того, що продала мене Наталка, це поєднання непоєдного, катехреза, оксюморон. Почалося все з того, що моєму сину було років 5. Він тоді активно читав все, що шевелиться. Вдома було багато медичної літератури його бабці, і він її також читав, як большу совєтську енциклопедію, дитячі книжки, йому було цікаво. Але він не знав, що таке метафори, і не знав отих визначень літературних понять. Приходжу я ввечері з роботи, він вибігає такий щасливий, з величезним відкриттям, Ейнштейн. Каже, мама, а ти в курсі, що Росія – гермафродит? А його бабуся з дідусем з Самари. І я розумію, що в хаті може спалахнути міжнаціональний конфлікт. І я так дуже обережно його за руку в кімнату кажу, а звідки ти то взяв? А він каже, по телевізору дядя сказав, Росія – матушка, старший брат малих народів.
в того дяді в голові був отой старий Новий рік, і він не думав про поєднання. У нас в багатьох в голові в Совєтську були оті штампи: п'ятилетку за три дня, за два года, Ленін такий молодой і юний октябрь. І той труп з мавзолея шагає по планеті, і ми співаємо. І дуже багато таких речей, про які не прийнято було запитувати. А чому ж так, дядя, що в тебе в голові, що з тобою не так? Якщо ти спродукував отакий маразм, а купа людей на всьому, отому 1/6 світу, да? 1/6, да? Совєтський Союз, ото ретранслюють, абсолютно бездумно. Я розумію, що в якихось тусовках, в якихось застілях прогресивних людей над тим збиткувалися, над тим потішалися. Але якщо ми зараз проаналізуємо штампи, які використовують наші чиновники, літературні прийоми, які літератори, журналісти старшого покоління, знов такі оті рудиментні союз писателів, письменників, спілка журналістів, народний писатель, народний журналіст, народний актор і заслужений. Ну, як чим заслужений і як народний, в мене дуже багато питань, на які зараз люди не можуть дати відповіді, критерії немає. За визначний внесок, який внесок, хто куди що вносив чи виносив, є конкретна подія, яка або варта або нагороди, або ганьблення, так? Але або, ну, дуже багато отих штампів, які ми волочимо за собою, як ті бурлаки на Волги, отут, довбню, що вони волочили. І ми абсолютно з серйозним обличчям живемо в тому філологічному аду, а мозок наш. Я не фізіолог, я трохи філолог, але я собі думаю, що наш мозок безхитрісний, який у нього там нейрони якось встроєні, і коли він чує ці штампи, каже: «Що?» Далі має те слово, яке не кажу, бо нас слухають неповнолітні. І той мозок спадає в такий ступор і в такий клінч, що певно з тим треба щось робити. Якось так. Ларісо, це не лінгвістичний, це семантичний шизофренізм. Розумієш? Слова то слова, але ж за ними стоять певні знання, емоції тощо, тощо. Тобто це така соціальна шизофренія, яка, ну, практично почалася 1917 року. От. Коли біле стало чорним, потім завтра знову білим, потім сірим, потім знову чорним, і як ЦК КПСС прикаже, так оте біле, так і треба називати, так і треба його сприймати. Ніхто до 30-х років, до десь 38-39-го, ніхто взагалі нічого не розумів, що відбувається. Вітя, я пропоную, секундочку, я пропоную ще додати сюди оцю традиційну московську православну церкву, де в традиційному християнстві ми діти Господа, тут ми раби Господа, і плюс Господь є любов і радість, тут християни мають страждати. Оскільки Совок списував дуже багато з релігії, і вони якось так в упряжки працювали над тим, щоб ця заблудша овця або гражданин СССР почувалися себе в повній, ну, під плінтусом, то отакі от штуки: невірний бійся, не проси, не запитуй, просто сприймай оцей треш, як воно сприймається, а мозок, твій зґвалтований мозок кричить «сос», і далі відбуваються такі погані процеси в твоєму житті, в твоїй фізіології. Сос, в мене болить рука тримати книжку, я там писала в коментарях, просто по протоколу, чи хтось дивиться, що там пишуть в коментарях в нашому чаті. Бо я хотіла вам зацитувати трошки з цієї книжки, от якраз те, про що каже Лариса, що релігія, Совок це взяв. Ну, я згодна, що воно почалось не в 17-му. Я навіть скажу так, що мені здається, що критика релігійна в СССР, вона була якраз на те, щоб
як вам сказати, щоб розказати, що комунізм колись теж на щось вийде більш-менш нормальне. Бо я от згадую, що я в дитинстві читала таку книжечку «Тьху не навроч». Може, хтось з вас теж читав? Це була така для юних атеїстів книжечка. Там розказували, чому не треба вірити в чорного кота. І там був цілий розділ, скільки відьом спалили і таке інше. І я думаю, що десь ця книжка мала такий, знаєте, підтекст, люди, які це читали і були вірними комуністами і знали про Вінницьку яму, ну не заплющ, не заліпило ж їм очі і вуха, ну це ж видно, то вони, може, собі так думали, ну нічого, от церква стільки цих вичепила, скільки цих людей винищила, і вроді ж так існує там другу тисячу років, то може колись через тисячу років цей комунізм теж такий стане більш-менш людський. Ну я от за те, що для чого без кінця повторювати якісь дурнуваті рухи цивілізаційні. Якщо ми бачимо, що воно приходить до дурнуватості у випадку цьому, цьому і іншому, то для чого проходити, робити це ще раз і ще раз повторювати, може, ми дійдемо до комунізму. Але в СССР пробували це робити, от що вони робили? От у мене є така книжечка, називається «Розлились круті бережечки». Я в дитинстві звідти читала народні різні пісні. Мене найбільше цікавило Купайло, а вдома не особливо мені пояснювали ці всі стародавні обряди, так як Лариса каже, що мовчали, мені теж не пояснювали. Я так розумію, що коли я вже появилася, то ті жінки, а переважно це жінки розповідали, вони втомились це пояснювати. Вони знали, що їм все одно скажуть, ви дурні, це забобони, це пережитки, а буде ще гірше, бо мама мені розповідала, що якось вона перед Великоднем її послала її мама, це в 50-ті роки, глини набрати в сусідньому селі, щоб хату перед Великоднем помастити. Ну, це така традиція перед Великоднем гарно підвести хату. А дідусь, він же вчитель, і він в школі розказував дітям, що діти, Великдень – це забобон. Це не можна, це пережитки капіталістичні, не можна святкувати. І тут же якась дитина піднімає ручку і каже, Мефодій Сергійович, а що ж ви кажете, що це забобон, а ваша Люся вчора ходила на глиняник брати глину, щоб підмащувати хату. Ну і що тут? Виходить якась така, викручуйся як хочеш, тому що треба, щоб батька була робота, Боже борони. І тут же ж хочеться це давнє свято, бо це ж про душу, про медитацію, про все це. І тому мені не дуже це все пояснювали. Я шукала це в книжечках, і мене, правду кажучи, дуже дратували ці всі звички, коли бабуня мені тако тфу-тфу-тфу, як я мала була, тфу-тфу-тфу, щоб не наврочили. І ця слина, цей запах, і щось на мене плюють. Це я десь років з п'яти таке пам'ятаю. І оце треба там сіль кудись кидати, молоко, хліб там якось брати особливо, перевертати. Ну, тисячу і мільйон всяких штук. Я полізла в ці книжки, в СССР видана книжечка, щоб подивитися, що ж там правильні народні традиції. Ця книжечка 76-го року. От вам правильні народні традиції. Дума про військо червоне, про Леніна батька і синів його вірних. От вам, значить, день комуністичної партії. Про Щорса тут дума. От, ой, хмара якась там наступає. І всякі інші такі, які я читала, що попридумували. Ну, тут немає і за гір та за високих. Навіть я знаю цей шедевр «Сизокрил орел летить», не спинити його, так сказати, льоту батька Сталіна. От, цього, ну, цього добра тут навалом, навалом. І ми хотіли трансформувати, хотіли з цього зробити щось своє. Але не можна було ці народні обряди все-таки зупинити одним махом. І я пам'ятаю, що як проривалось Купайло. От до Купайла як причепитись до Купайла? Ніяк не причепишся ти до Купайла. Там нема Бога, там нема якоїсь релігійної складови. Народні традиції, співають пісні. У всіх цих збірках були купальські пісні.
От колядок не було, а купальські були. І купайло це залишилось чимось таким недоторканим. І моя бабуся, вона мені розповідала про купайла завжди, тому що вона, дуже видно, в неї були гарні спогади з молодості. І я пам'ятаю, що якось влітку сидимо ми в селі, в нас були квартиранти, і по телевізору показують купайла. Показують купайла. Білоруський фільм «Ян та Яніна», де, значить, святкують купайла. І в моєї бабусі просто в неї такі реакції емоційні. Вона бачить це купайло, це те, що для неї було ціннісним, нарешті показали в телевізорі. Вона наступного дня знайшла в програмі і це все дивилась. Вона мені розповідала, як це робиться. І це на мене настільки вплинуло, що мені було десь там 10 чи 11 років, і ви не повірите. Я 7 липня, коли оце купайло, я зібрала ще 3 подружок, ми на вигоні поставили вербу, прикрасили її різними там квітами, сіли коло неї, а що далі робити, ми ж не знаємо. Ми в житті це купайло живим не бачили. Я його бачила один раз в телевізорі, в фільмі. Не бачили ніколи. І я пам'ятаю, що це день, і ми ці дівчатка 10-11 років, ми на цьому вигоні, ця верба вкопана, на неї начіплені ці всякі бур'янці, і ми сидимо і дивимось на неї. А ходять між нами жінки старші і кажуть: «Дівчата, співайте!» А ми кажемо: «А що співати? Ми не знаємо». «Ну що-небудь співайте, купальські пісні співайте». Ми кажемо: «Та ми не знаємо». І якась жінка каже: «Ну хоч якісь співайте». І ми там затягли про якусь, що «Только Оленька, мілая Оля, цвіточки пішла збирати». Ну але врешті це так подвигло на село, що ввечері старша молодь, вони поставили ще одне купайло, щось там розпалили вогонь і пару раз пострибали. Але ну от мушу зізнатися, що скільки я потім в дорослому віці вже за України це купайло не святкувала, я ніколи не була в дитинстві на автентичному такому от народному, ніколи, але сама організовувала. От такі були народні обряди. Я, можна, втручусь. Я зайвий раз просто хочу до Оксани додому дістатися, бо зараз книжка 76-го року. В тебе ну, реальний, я не знаю, банк, і потрібно його якось розібрати. Банк інформації, яка людям замість роздумів вкладала якусь фігню в голову. Я зараз згадав дві фрази. У мене зараз в голові такий заворот кишок, що аж мерсі. Я його чув в дитинстві. Ну, може, тільки зараз починаю розуміти, що малося на увазі. І згадав от те, що Оксана, те, що Лариса сказала, те, що Вітя, Наталка сказала. Як оцей заворот кишок в голові, він робився насправді. От і це ще один з атрибутів совку. Чи совка, вибачте. Тобто, щоб у людьми було просто керувати, потрібно зробити оцей заворот кишок в голові. І згадав таку чудову фразу. Вона дуже стара, здається, її повторили. Є така дуже непогана команда І. Вони зараз в Москві. Там одесити, татарин і один росіянин. Вони там декілька непоганих смішних фільмів зняли. Вони її повторили, озвучили, але ця фраза вона просто залишилася непомічена серед всіх. Це не їхня фраза. Її років більш ніж нам всім взятим. Приблизно воно звучить так. Скажіть, будь ласка, чому Київ – це мать городів русських? Що русських – згоден. А чому мать, а не отець? Це питання. Відповідь приблизно така. Ну, наверное, потому что Москва – это порт мемори. Два шаблони, які гуляють декілька поколінь, і про які більшість людей просто не замислюється. Ну, Москва – порт мемори. От приблизно так. Дивіться, це чудова тема, як от такі шаблони абсолютно абстрактні, нелогічні, вони впливають на спосіб мислення, а скоріш за все на спосіб не мислити. І вони спрацювали. Це реальний отрижка совка, от така. Людей
навіть не привчили замислюватись над абсолютною дурньою. Оця дурня нас постійно супроводжує, ми живемо, наші батьки жили, наші діти жили. Як так вийшло, що дурня стає якимось орієнтиром, як ми маємо жити? Ми з цим живемо, все нормально. Тобто Москва – це порція мемарі, а Київ чомусь не отець, а мать городов русських. І сам для себе я роблю такий висновок от саме сьогодні. Ми робимо чудову справу, що просто витягуємо на гора, на поверхню такі абсолютно призвичайні речі, які потрібно ламати, осмислювати і тому подібне. Бо якщо це не буде зроблено, це... Ігор, якщо говорити про братів і мамів, то виходить така дуже парадоксальна генеалогічне дерево. От в кримінальних колах воно було більш реальне, тому що Одеса – мама, Ростов – папа, да? У них було. Вони знайшли маму і папу. А синочок – Харків. Ну, синочок – Харків, бачиш, там розвели. Так от дивись, що виходить? Є мама, є папа, є синочок. А там є мама і якісь діти від невідомого батька. Оте, що там про гермафродіта казала, так воно це і є. Ну, традиція Савка – знелюднювати людей, дегуманізувати. І якісь людські такі от родичальні такі штуки прикріплювати предметам, які не мусять його мати. Але стосовно штампів і стосовно такого недумання, я розкажу таку дитячу історію. Ну, в нас була сім'я така не дуже побожна на Савок. В мене був брат Андрій, і у нього була така тема. Ну, совєтський піонер, він же ж має не запитувати, не помилятися і знати все. Щось не знати було встидно. От і у Андрюхи була така штука. В нього все, що він не знав, було імені Леніна. Яка це цукерка? Імені Леніна. І такий найбільший фурор, в Вінницю нас привезли, приїхав чехословацький лунапарк. Один з перших тоді їздили, це була така подія вселенського масштабу. Ой, я пам'ятаю, це класно. Так, і ми стоїмо в тій довгій черзі, ну, у батьків свої інтереси, там, чоловіки вибігли, зайняли чергу за пивом, вони розважаються, і так перманентно дітей охороняють, і тут підходить якась жінка, ми стоїмо з Андрієм, і хтось з старших, я вже не пам'ятаю, от і вона каже: «Скажіть, пожалуйста, як називається ета карусель?» І Андрій абсолютно серйозно, абсолютно авторитетно сказав: «Імені Леніна». І вона не задала жодного більше питання. Вона стояла абсолютно спокійно за нами. Потім батьки розбирали, вони ржали над цим. Але в якийсь час в моєму дитинстві все, що не знаю, все, що треба якось назвати, от нові цукерки, там їх читати, цукерки імені Леніна, зупинка імені Леніна. Це був такий дитячий, трошки дивний стюб. І я все чекала, що колись хтось з чужих дорослих зробить якесь зауваження, або скаже: «Ні, дитинку, воно називається насправді так». Жодного разу мені ніхто не зробив зауваження, не виправив мене, що це просто конфети «Білочка», а не імені Леніна, наприклад, або зупинка якогось там Стахурського, а не імені Леніна. Так от про імені свята, не свята, розумієте, мене там навіть сьогодні у нас дуже веселі коментарі, навіть мене там облаяли, що я там падла, бо не чиную старий Новий рік. Так от що цікаво, що оті от Савкові свята, вони не давали змісту. Про що вже говорили, і Лариса згадувала, і всі колеги. А от просто старий Новий рік, це треба, значить, бухати. От то, що зараз, там, сьогодні мені в інших коментах нагадали, що греко-католицька його церква, коментатора сьогодні День Святого Василя святкує. І там же ж, що таке святкування якогось дня? Це згадки про цього святого, про його шлях, про те, як він впливав. Теж там Маланка ще
щедрівки, це теж свят, свої обряди, причому, ну, очевидно, що дохристиянські. Це має сенс і всі обряди, там, купала, я не згадувала, що в дитинстві я страшно любила трійцю і вербну неділю. Ну, от тому, що ну там зелення, там верба б'є. Тобто, оце от всі обряди, очевидно, що теж дохристиянські, вони були дуже ну приємні, цікаві. Але ми їх не святкували, як совєтські свята. Не збирався там, от этот ломлячися та й не поклонялися, значить, святому там олів'є з телевізором, в якому Леонід Ілліч Брежнєв якусь фігню ніс. А стосовно, значить, імені Леніна, у мене було така. Да, значить, ну, Твітя пише, що в кожному українському селі було престольне свято. Справді, свято – це коли ти знаєш, що ти святкуєш. Там чи, значить, сонце, якщо брати от дохристиянські свята, то тут дуже багато там, ну, небесним якимось подіям або подіям на землі. Тобто ти розумієш, що ти святкуєш. А старий Новий год в совєтській традиції – це просто дата, що і названа абсолютно безумно. От в чому вся різниця від того, що, наприклад, люди святкують там Маланку, Василя, Щедрий вечір, от в Харкові зараз, сьогодні і завтра буде Вертепфест, в якому всі ці традиції відновлюються, розумієте? Я тепер розумію, наприклад, чому мене не вчили значить, калядувати і щедрувати, бо я би пішла по сусіднім квартирам, знаючи калядувати і щедрувати. І коли за часів Народного руху в кінці 80-х в Харкові почали відроджувати ці традиції, то перше калядування супроводжувала така кількість КГБшників, що це просто невозможно собі уявити. Це, ну, знаєте, як одиночні пікети навколо, ну, не одиночні, там було людей 15, мабуть, а навколо купа от цих от з камерами і так далі. Тобто піти в центрі міста Харкова калядувати чи та щедрувати, малинку пов'язати абсолютно, і когось в'язали обов'язково. Тобто це було реально небезпечно, в принципі. Тобто у мене всі от ці от дохристиянські або християнські свята, вони були суто родиною обмежені. І поза родину до от перебудови, до народного руху не виходило нікого. Тобто мені так ну не пояснювали, типу, ти ж не неси це нікуди. Але якось я це розуміла. Тобто дуже рано мені прогрозили, що оце родинне і з цим нікуди не ходити. Оце от дуже важливо. А я думаю, знаєш, що, Наталка, Лариса, зараз закінчуємо, що ці свята, чому мене в дитинстві, чому так інтригували ці свята нехристиянські, народні, чому вони мене так інтригували? Тому що це свято, кожна людина в цьому святі, вона активну роль грає, розумієте? Це не так, що ти просто прийшла на демонстрацію і ти йдеш біля колони, а там хтось тобі махає ручкою, да? Це не якесь піонерське свято, де комусь одного поставили біля пам'ятника і стій. В цьому, і це навіть не в церкві служба, де в принципі священник править, а всі інші, значить, щось там виконують. А в народному святі це, по суті, таке дійство, де кожна людина щось свою роль має, і вона цю роль, навіть якщо її там нема по сценарію, вона по ходу виникає. Це така спонтанність якась, де народжується дуже багато енергії. І мене так зачаровували ці купальські свята, бо, по суті, я коли побачила в телевізорі, що там, Боже, на цьому кіно стільки людей, дівчата і хлопці, і всі вони танцюють, співають, і немає ніякої сцени, тобто ніхто не на сцені не співає, а збоку хлопають в долоньки, а кожна людина танцює і співає. Це мене просто якось так, мені зафотографувалося, що це добре. І я мушу сказати, що з мого зараз досвіду, все-таки 53 роки я прожила, коли мені було щастя потрапляти в те дійство між людьми, весілля там, чи купальське, коли справді витворювалась оця жива енергія, єднання, ролі, розуміння, я пам'ятаю незабутнє враження, ну, це навіть не медитативне, це якийсь певний, якийсь напіврелігійний екстаз, коли
дуже гарно ви себе відчуваєш, дуже багато є енергії, коли дуже приємні емоції щодо людей, тих, які довкола, коли хочеться співати, танцювати, хочеться жартувати, щось один одному розповідати, а не тягнути оцього патика на демонстрації, що всі прийшли на 8 утра і стали, і далі пішли. От мені здається, що тому і люди 70 років Совок їм намагався пояснити, що класно це демонстрація, а вони тяглись до живого, бо народне свято – це саме оця жива роль. Оксанка, зараз якраз я думала саме… Чути мене? Так, синхрончик відбувся, тому що… Нормально чути, так. Щось тебе рвало трохи. Дивіться, коли ми говорили, що Савок списував свої свята, в принципі, з православ'я, так? От навіть ота трибуна і сцена, то схоже, як той клірос в церкві, да? Один промовляє, один веде, а решта сидять, хлопають в долоні і дивляться. І ми зараз тягнемо за собою, в принципі, те, що Вітя казав, оті отрижки православних, господі, совєтських свят, День металурга, фізкультурника і так далі, ми в такому ж форматі тягнемо їх далі. Як неприложна Савка 1, 9 і 7 відзначалися день в день, професійні свята, які там були призначені на суботу, неділю, чиновники визначали і відзначали цих людей в п'ятницю або покладання якихось вінків, або вручення медалей, грамот і концерт. В принципі, протокол просто незмінний. Якщо ми десь, Наталка, ти в нас пошуківець, знайдеш, як покладання вінків до якогось там чергового мумії, чергового якогось обеліска було, як вони йшли за ранжиром, як їм з бюджета виписували оті вінки і букети у всіх однакові. Абсолютно нові чиновники протягом 30 українських років з однаковими червоними гвоздиками. Від Леоніда Ілліча і якогось там отих, вони йдуть. Да, гвоздики міняються. Найвищим досягненням жовті троянди, наприклад, стало. Але вони йдуть, знов таки, вони йдуть з тими самими обличчями. Дрес-код у них такий самий. Ну, штани вужчі чи ширші. Ну, але дрес-код той самий. Похоронні ті самі обличчя. Мова та сама, вшанування то саме. Грамоту візьми, вона стала жовто-блакитна, тоді була червоно-синя. І герб, текст то самий. Коли, знаєте, розкажу, колись я була в гостях одного ізраїльського офіцера, кажу, слухай, в тебе ж мають бути якісь медалі, нагороди. І в нього є, ну, з ізраїльських там 5 військових нагород, і плюс відзнака Генерального штабу, в нього є 2. І в нагородному листі описано чітко дата, час і склад тої події, за що йому дали нагороду. Я весь час стала думати, зараз у нас багато людей нагороджених, от запитаю колись правнук чи внук, діду, а за що тобі дали? Бо тут написано «за видатні заслуги». І сяде той дід і буде думати, а насправді йому грамоту чи ту медаль дали, тому що була рознарядка дати грамоту 10 заслуженим або дати медаль 10 заслуженим. І цінність, і взагалі сакральність оцієї події, яка від початку передбачала дійство кожного, участь кожного, розуміння кожного, процедури, історії свята, якоїсь філософії свята. Коли маєш побажати людині щось створити, когось згадати, вона втрачена так? От дай мені 10 людей. У нас було нагородження до Дня волонтера. Да подай 2 людей. Я подаю реально працюючих людей. Я кажу, та ні, ми їх поза того року нагороджували, давайте нових. А нових немає. Значить, їх треба придумати. Отакий ловля, тягніння того хвоста совєтського рудиментного за собою, воно якось не полишає нас. Люди, рятуємося, бо це в голові буде просто катастрофа.
Я скажу про совєтський хвост. Коли Наталка тут стала розказувати, що ну, там коментарі пишуть, що ті пишуть, що треба Василя святкувати, ті пишуть ще щось там з люки-буки, ви неправильно інтерпретуєте. У нас часом були такі коментарі, що казали «патріоти, а Різдво 7 січня» і так далі. От я коли це все слухаю, оця спроба людей все привести до спільного знаменника, оце і є отой совок, залишок совка. Коли, в принципі, ну не можна було, ну господи, ну хочеш ти йти Красну площадь празнувати, сиди собі вдома і празнуй, бо так у нас закон декомунізація, він мавзолея не дозволить святкувати публічно, празнуй собі вдома. Хочеш ти 6 січня святий вечір, ну буде в тебе 6 січня. Хочеш 24-го, хай буде 24-го, адже ж головне, головне, що людина це свято робить, ну ніби для себе, я для себе найголовніша людина, і я для себе це свято роблю. Але ні, от є така вперта ідея, що давайте все зведемо, щоб знаменник був спільний. Будемо всі празнувати саме в цей день, а хто не празнує, той опортуніст. Можна ще про один хвіст? Колись вже, ну, вже за вільної України у нас відзначали 70-річчя Вінницької області. І до цієї події мені чогось дали грамоту, повний пакет безполезної літератури, видані за бюджетні гроші, і круглий значок «Вінницька область, 70 років». І ми щось вечором на роботі з пані Наталкою сіли вина попити. Прийшов мій син з школи і каже: «А що за привід, пані?» А мама дурна і не думає іноді за наслідки. Я кажу: «Сину, маму, мамі дали героя Вінницької області». І показую той значок. На другий день учень початкового класу, першого, почав обзвонювати рідних, знайомих та близьких і питати, як справи, а між іншим мамі дали звання героя Вінницької області. Купа людей мені потім віддзвонювались, вони прийняли це за чисту монету, намагались мене вітати або розказували, як ту новину сприйняли інші люди. І розумієте, то, що для нас було абсолютним маразмом і бредом, ретранслювала дитина, а дорослі люди в вільній Україні сприйняли це цілком серйозно. У мене по сьогодні така ця подія викликає таке ще занепокоєння. Було б цікаво її проюзати зараз знову і подивитись, скажімо, реакцію людей, які вже 30 років від совка відбігли. Я згадала, що я забула розказати, що чому комуністи не цокаються. Тому що в нас в анонсі було, що ми ж, я розкажу, чому комуністи не цокаються. Так от це така теж радянська примовка, я не знаю, як її називати. В СССР взагалі, я пам'ятаю, що всі цокались завжди. Комуністи, не комуністи, тільки хіба що на поминках вони так не цокались. Але чомусь існувала така примовка, що комуністи, коли п'ють, вони не цокаються. А чому, запитували, вони не цокаються? Бо коли люди цокаються, вони відганяють чортів. А комуністи ні в Бога, ні в чорта не вірять. От так. Ну, я тут, перепрошую, хочу продовжити те, що казала Лариса про нагороди. Дивіться, ну, за високі заслуги, там, понятно, це бред. Но самая цікава практика нагородження в совку було до круглого ювілею. А коли вже там геронтократія досягла невиданих в світі масштабів, то і до полукруглого. Цебто до 50-річного ювілею такого-то партійного і совєтського, значить, діяча, йому давали такий орден. На 60 років давали наступний орден. На 70 років давали зірку, якщо він раніше нічим не, ясне діло, не відзначився. А потім уже Леоніду Ілічу, так, по-моєму, і на 75 давали, і чи не кожного року, скільки він дожив. Тобто смисл був такий.
що людина, яка обійняла певну номенклатурну посаду, вона просто мусить бути до кожного, чи не до кожного, ну, чи не до кожного свого наступного дня народження бути чимось нагороджена. Чи почесною зброєю, чи там кортиком морським, хоча ця людина жодного дня не була на фльоті. Чи там парашут. Ну, Вітя, в пенісидарній системі, є великий гламур дарувати булаву. Так що кортик – це дітський лепіт. У них вже дуже багато ще з совка тянеться. От ув'язнені роблять булави. І практично в кожного фюрера, там, як кажуть, хазяйки на зоні, в кабінеті є ота булава. Також оце, знаєте, пропоную називати це мемом «Старий Новий рік». І оці всі отакі безполезні штуки. Я вам скажу, який мем у мене в дитинстві був. Про все це називалося «Купи собі медаль». Ну, тобто, якщо ти там щось, як це, прагнеш якогось там визнання іншого, а не власного, то купи собі медаль, як купа дітей. До речі, що цікаво, що от того, що Вітя описував, значить, які всі, значить, нагороди, які вішалися на, значить, этого, на Леоніда Ілліча Брежнєва, якого реально, значить, півгруди було в нагородах, це називалося іконостас. От що цікаво, ну, принаймні у мене, значить, вони Вітя те саме, що у нього іконостас, значить, на цьому самому. Підтверджую, так, іконостас. Потім недавно були, ну, не знаю, може це фотожаба, може це і правда, показували генералів Кім Ір Сена. Так у них і на штанях ці самі ордена і медалі. Да, тобто це от абсолютно якась архаїчна і дуже азіатська оця от традиція, ну, чистої азіатчини. Але я хочу сказати про ці грамоти, які виписували. Значить, одна із таких антисовєтських діяльність в моєму дитинстві було виписувати друг другу грамоти. На дні народження, там, татові спочатку виписували, ну, і самі від себе грамоти. І, очевидно, це було поширено не тільки, значить, у мене в Харкові, така, значить, ну, знецінення от цих от безумних практик. І під час Євромайдану в Харкові я вже забула, хто саме, але ми не можемо знайти автора, значить, сам мої композиції, тобто хтось зверстав учаснику заворушень, першого, другого, третього, учаснику масових заворушень першого, другого, третього ступеня. І ми, значить, ми їх надрукували, ми почали роздавати спочатку своїм, потім привезли на другий форум Євромайдані в Одесу. І що ви думаєте, у деяких людей вона висить, вони повісили себе в рамочку разом з іншими сертифікатами, що найцікавіше. Тобто, ми самі собі виписали цю нагороду, і на пам'ять людині настільки сподобалось, що вона висить на самому видному місці. Ну і не одна людина, і вони ці, значить, грамоти показують. І що, бо, значить, в той момент, що, ну, ми розумієте, що це все по приколу. Ну, писали, що попало. А чому у мене першого, а у мене другого ступеня, розумієте? А у мене третього. Ну, не важно, я пам'ятаю, що... Знаєте, класно, коли це переходить все-таки в стьоп, а я зараз подумала, оце продукування оцих кентаврів безумних в Україні, які тягнуться з Савка, що наслідування Савка, що наче в піку Савка. У нас, прикладом, от на території, як це, управління МВС стоїть Московська церква. В кожному закладі є або кімнатка, або ще щось, там тільки Московська церква. І коли приїжджаєш там в тюрму, в інтернат, в лікарню, чому Московська, чому інші? Ну, отак от, вони от поставили і все. Тобто оці продукування кентаврів, базованих на тому безумному православії. Ну, імперському православії, Лариса, так. Кажи чітко, тому що якийсь, значить, ну, безумне, це воно і є. Народний депутат домігся, що в Верховній Зраді є кімната Московського патріархату. Немає ні юдейської кімнати, ні католицької, ні протестантської, ні греко-католицької, ніякої, тільки Московська. Ну, оце продукування, скажімо, це безумна московська.
Что такое совок? Это все мы один, как один советский народ. Вот все мы как один. Мы все должны быть одинаковыми. Верить в что-то одинаково. Ходить одинаково. Святкувати одинаковые дни и одинаковым чином. Не дай Боже, кто-то подумает что-то иное. Звісно, парла и треба евтаназію, как мне написали. Я страшно дякую за такие комменты. Я харчуюся такими тролями. Але, розумієте, самое главное, что ну, мы вы вибороли за ці дуже тривалі роки визвольних змагань, які ну, сторіччями наші предки і ми самі це виборювали, право бути вільними і вільно сповідувати будь-яку або не сповідувати релігію, святкувати або не святкувати якісь свята. І якщо святкувати, то так, як нам подобається. І оце право бути собою, вільно обирати, хто ти, яка ти, як ти себе поводиш, воно найголовніше, і це найголовніше антисовєтське надбання. А от ці спроби нав'язати, ось давайте всі будемо ходити. Ну, мені, наприклад, дуже хотілося б, щоб навколо мене були люди всі за IQ 150. Ну, так не буває. Знаєш, крім того права, яке ми маємо скористатися, бути собою, в принципі, є така штука, яку я давно юзую, от дорослячати і рости дуже боляче. І Ігор говорив про ту вакцину, про те щеплення. Певно, що має бути ота зрячість, ну, відрізняти мухи від каклет, відрізняти ото несправжнє і той аксюмором, оту катехрезу, яку ми притягнули, яка просто гвалтує на мозок, і яка тягнеться, і якщо її не протистояти, вона буде тягнутись дуже довго, тому що ну, дуже класно вжити в каноні. Не питаєш, чому так, не питаєш, хто ці люди. От ви їх тобі представили, нав'язали, які їх заслуги, яка справжня історія. Впихнути знов совєтський канон зручний, де не запитують, де свято по розпорядці, ви стоїте в першому ряду, ви в другому, а ми тут на сцені за трибуною, тут аплодіруємо, тут мовчимо, а далі буде концерт і може бути фуршет. Отакі от речі в ранжування отих свят, про які говорила Оксанка, де кожен має свою роль в цій події. І не тільки свят. В принципі, повсякденного життя, де кожна людина вільна і кожна робить своє життя, а не так погрузили всіх на воза і всі разом поїхали, куди везуть, яке тобі діло, на конечні вилізеш. Певно, то одне з таких завдань, певно, того совка, який ми робимо зараз. Оту зрячість пробудити, не сідати в будь-який поїзд, не кричати за якогось чергового фюрера чи нового святого канонізованого, чи старого святого канонізованого, включати мозок. От і навіть працювати в парадігмі – це моя територія, це інша територія, чужа територія, і оцінювати людину, в принципі, за вчинками, а не тому, що він красивий або його оклад, або його канонізували дуже класно в певний період і створили нам якусь історію, в яку ми намагаємося повірити. І це, певно, буде дуже класно для власного спокою, принаймні, і для власного збереження і розвитку. Я дивлюсь, у мене тут, я перебирала старі ялинкові прикраси на ялинку, якісь ще більш-менш зберігаються, які вже трошки повиті, власне, якісь скельця від совка у нас залишилися, на жаль, якісь ми використовуємо. І, звісно, наша робота, нашої групи «Совок довбаний», вона спрямована на те, щоб їх стало якомога менше і менше. Музеї, в якісь старі коробці, але щоб ці практики не були в нашому реальному житті. Я хочу подякувати всім вам, хто нас дивиться, хто коментує, хто підтримує, особливо тим, хто нас підтримує на Патреоні. Нагадую, що ми потребуємо цієї підтримки. Це абсолютно волонтерський проєкт. Ми його продовжуємо вже 7-й місяць пішов цього проєкту. Ми виходимо в ефір кожну п'ятницю. І ми щиро вдячні всім, хто нас підтримує, і хто нас дивиться, і хто підтримує нас і грошима на Патреоні або прямим перерахунком на рахунок організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг».
Тож давайте будемо працювати спільно, аби той совок згинув, а ми мали те, що радує нашу душу і серце.